Це міліція така! Міліція така, нічого не робить! Идиот. Я хочу на него заявку. Это вот Пішохідному переході головний! Чуєш ти, Вася, 10 років і крикай, що хочеш, блядь! Я проти вас ніхуя не кричав, ти, блядь! Пішохідне, пішохідному головний! Це правило, ПД! Нічого, нічого не робиш! А тільки що? Тільки що? Так, так. Так?